забрали, це з Херсона собаки, це з траси теж забралися з щенками, з блокпоста. Оці собачки у нас последня евакуація була з Авдіївки. Це ж, щоб вони попросили забрати, що прям срочно-срочно. А ще є собаки-переселенці з Бахмута, Куп'янська та інших гарячих точок. Загалом евакуйованих чотирилапих у притулку ГО «Зоодопомога» майже третина. Діяльність олександрійських зоозахисників в напрямку порятунку тварин визнали на всеукраїнському рівні. Її засновниця Олена Котова стала лауреаткою щорічної премії від UAnimals та МФК «Гуманна країна». Для мене це був шок, мені приємний шок, спасибо большое. Да. Ми не тільки треба була награда, тільки для мене це для нас всіх, і волонтерів, і тих, хто кормить животних, тих, хто ухажують. Ну, якби нам приємно, що нас замітили на вищому рівні. Відзнака, за словами зоозахисниці, це спільна заслуга її невеличкої команди, зокрема волонтерки Лесі Пінковської, ветеринарних лікарів, які допомагають рятувати життя тварин, а також небайдужих людей, які підтримують організацію матеріально, незалежно від суми. Вообще незнакомый мне человек каже: «Здрасте, я хочу вам помогти». Він там дав 10 тисяч, да, ми їх потратили, заплатили борг по вольєрам. А було так, що ну, мені пишуть, там, ми вам гривну скинули, спасибо. Я дуже все одно, я благодарна за цю саму гривну, тому що ну, з міру по нітки. Олена потрапила у десятку лауреатів премії, яких відібрали з-поміж сотень претендентів з усієї України. Кандидатуру Олександрійки запропонували земляки, які знають про самовідданість дівчини в порятунку тварин. Турбується зоозахисниця про братів наших менших з дитинства. Зараз поспішає на допомогу за першим покликом. Мені відправили сообщення: «Алло, треба, щоб ти забрала собаку». Я говорю: «Ну, придержіть його, я утром у вас її заберу». І я утром, мені дзвонять в 5 утра і кажуть: «Тут збита собака». Я приїжджаю, а це він лежав. І його, виходить, збили цього пса, він залишився на всю життя інвалідом. Ми його тягали, і після цієї історії я стараюсь виїжджати тільки зразу по дзвонку. Я кидаю все, робота, не робота, у мене діла, не діла. Я кидаю тепер все і їду, тому що я боюсь, що я не успіну, так само, як я не успіла з цим псом. Подекуди люди просто користуються добротою Олени. Телефонують навіть господарі тварин, які самі не хочуть їх лікувати. В основному люди маніпулюють як мною. Все, ми лічити не будемо, ну хай здихає. Я коли чую, мені хочеться їх розірвати, цих людей. Ну як це хай здихає? Ну ти ж його завела. І мені кажуть: «Ну ладно, там бездомні, чого ти домашніми займаєшся?» Та їм теж не хочуть допомагати люди. Я беру, за свої кошти везу, лічу, тяну. Основний метод боротьби з безпритульністю – це стерилізація, переконана волонтерка. Це також напрямок діяльності її організації з 2016 року. У притулку стерилізують близько 300 тварин щороку. Говорить, без хатків не було б, якби люди стерилізували домашніх котів і собак. Вместо того, щоб простерилізувати, ти просто береш і викидаєш, і це постійно. Ну, викинеш, ти стануть ці дикі собаки, ми їх не можемо спіймати, да? Ми їх там мучимося годами, іноді некоторих ловимо. Там стараємося давати таблетки, виходить, їздити, тому що для диких собак. Ну, тому що це чоловік просто не хоче нічого робити для того, щоб простерилізувати своє животне. Витрати на стерилізацію безпритульних часто оплачує організація. Кошти беруть з пожертв, які вкрай необхідні на інші потреби. Наразі відкритий терміновий збір на будівництво свердловини, адже в притулку немає води. Ми ще повинні 100 тисяч за вольєри. Ну, звісно, дуже тяжело, але нічого. За воду ми поставили збір, ми вже місяць збираємо. Треба зібрати 60 тисяч, зібрали поки 22 тільки. Зараз у притулку «Зоодопомога» мешкає 112 собак і 56 котів. Аби підтримати волонтерів та їх підопічних, достатньо перерахувати кошти за реквізитами, що зазначені на екрані. Мені кажуть: «Альон, ти не сонце, ти всіх не обогрієш», а я розумію, що я хочу бути цим сонцем, я постараюсь допомогти всім.